Ці кадри відзняті кілька тижнів тому. Двоє рівнянок вирішили за власний кошт придбати продукцію в кількох супермаркетах і віддати її на перевірку якості. Щоб нікого не провокувати, всередині закладів знімаємо на телефон. Перший магазин біля міської лікарні. Ці рівнянки працюють в лабораторному центрі, тож знають, що важливо продукт не зіпсувати. Після виходу із супермаркету придбане пакують в автомобільний холодильник. Салат їхнього приготування, а також м'ясо по-французьки. Випічки ми не брали, так як немає кондитерського цеха, які виготовляють вироби з кремом. Подібну закупку проводять іще в одному супермаркеті цієї мережі на проспекті Миру. Орієнтуються на страви з курки, м'яса і салати. Потім кілька зразків продукції купують ще в супермаркеті на вулиці Княгині Ольги. Ще декілька у супермаркеті, що в торгово-розважальному центрі по вулиці Гагаріна. Під завершення поїздки – візит у ресторан суші на Соборній. Дуже часто просто пов'язані випадки з сушами. Чому саме хотіли суші забрати і саме дуже частіше з рибою. І вони не проходять тримічну опробу. Потім усе придбане везуть одразу на дослідження в лабораторний центр. Уже тут фахівці шукатимуть в продуктах кишкову паличку, золотистий стафілокок, сальмонеллу тощо. Стараюся зачепити всі компоненти, що входять до складу цього виробу. Після того, як над шматочком страви попрацював спеціальний прилад-гомогенізатор, субстанцію ставлять на інкубацію. Якщо ніяких змін не відбудеться, значить продукт хороший. Практика, зазначають в лабораторному центрі, показує, що найбільшу небезпеку для здоров'я людини несуть салати, які до всього ще й заправляють майонезом. За ними – м'ясні страви і далі – тістечка з кремом. Загалом для лабораторного дослідження рівнянки придбали продукцію в 10 закладах. Оцінку відмінно не отримав жоден. Ми маємо погіршення втричі за 5 років. З 22 проб 20 не відповідало нормативним вимогам. Хоч це банально. Але те, що люди, працівники, які займаються приготуванням, наприклад, салатів, не миють руки. Неправильне зберігання, як сировини, так і готової продукції. Не обробляються робочі поверхні. Ми попросили прокоментувати результати такого неофіційного дослідження представників усіх закладів, де безпосередньо стали свідками купівлі товару. Більшість спілкуватись на камеру не захотіли, лишень телефоном зазначили, що сумніваються в об'єктивності такої перевірки. Офіційну відповідь надіслали лише з мережі Сільпо. У лабораторного центру відсутні будь-які правові підстави для відібрання у товариства зразків продукції та проведення щодо неї будь-яких лабораторних досліджень. Крім того, відбір зразків проводився без представників товариства. Додатково повідомляємо, що товариством виконуються норми санітарії та гігієни згідно вимог чинного законодавства, а для контролю якості готової продукції власного виробництва уповноваженими органами здійснюється відбір на дослідження. На офіційні перевірки в Україні поки мораторій, його, можливо, знімуть у квітні наступного року. Поки ж, констатують спеціалісти, від такого табу страждає насамперед споживач. В одному закладі міста Рівному пов'язано дуже багато випадків захворювання на гостру кишкову інфекцію. Причому хворіли дуже великої в тяжкої ступені стадії хвороби і знаходились на реанімації. Але власник наразі не дозволив навіть провести епідемічного розслідування і не допустив працівників, відповідальності не поніс ніякої. У цьому році в Рівному лише офіційно зафіксовано 200 випадків отруєння після вживання їжі з магазинів чи у кафе. Довести свою правоту потерпілому непросто, але реально, констатують правники. Часто заклади добровільно відшкодовують шкоду. Якщо ж відмовляться, тоді можна подавати до суду, але у всіх випадках обов'язково треба мати касовий чек. Хтось може оцінити шкоду в 100 гривень, хтось може в 1000, хтось може сказати мільйон. Але суд все одно буде присуджувати певну суму з урахуванням певної категорії, називаємо так, розумності, яка є дуже суб'єктивна. Знаю, що взагалі по Україні є випадки, коли люди судилися і відшкодовували, які суми, сказати не можу. Іван Марчук, Назар Мідріган та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».